Свято за святом, і вже проминула майже половина зими. Цьогорічних холодів ми не на жарт остерігалися. З початком зими ворог атакував частіше і жорстокіше. Та попри всі намагання окупантів позбавити нас світла і тепла, попри всі переживання і острахи, ми продовжимо міцно стояти на своїй землі. Навчилися обходитися без стабільних води, електрики і опалення. До свого маскев списку додали ліхтарики і наснажники. Плануємо своє життя не за днями тижня, а за графіками теку. Пережили півтора холодних місяці. Переживемо ще стільки ж. І обов'язково дочекаємось перемоги. А поки ми чекаємо, наші народні експерти розповідають, як рятуються від цьогорічних морозів. А дивись, подібліє, все, зібралась, не нервничаю. І все, радуюсь зимі, жду побіду нашу, перемогу. Когда света где-то нету, видимо, в котельной нашей вообще отключены, получается, батареи. Приходится включать обогреватель. Это еще не холоды. Это нормально еще. 10 градусов, это же невеликий холоды. Три дування в спортзале. Намагайтесь больше рухатись, так? Багато п'ю чаю. Єдине, що рятує, насправді. А можливо, ще щось є? Ну, теплий плед, теплий кіт. Затишок вдома. Більше нічого. Якщо поряд кохана людина, то ні, цього вистачає. Тому більше нічого не потрібно. Коли лягаємо спати, то гріємо воду в пляшках. У мене кот з боку з одного, сорога в ногах. А до вас котики рятують? 6 і 2 собаки. Одягаюсь, займаюся спортом, намагаюсь швидко ходити. Та, в принципі, в нас і так в квартирі достатньо тепло. Ми додатково ще утеплили будинок. Також теплі речі, якщо вимикають світло. Ставлю обогріватель, от куртку одяг, пішов, утеплився. Не виходимо з дому. Їмо чай. Все. Обнімаємо котика. Кота обнімаємо. Одягаюсь, теплий обогріватель включаю. Ну, в общем-то, не такий уж холода. У нас є пічка туристична на такий випадок. Ми на ній нагріваємо воду, якщо нема світла. Для нас це не страшно. Лиш би нашим солдатам тепло було, а нам все одно. Ми це потерпимо. Головне їм тепло, щоб були буржуйки, щоб кушати було, ну і все. І здоров'я.